триває судова тяганина в справі екс-беркутівців, яких звинувачують у розстрілі активістів Євромайдану в лютому 2014-го. У Святошинському райсуді Києва напередодні збиралися слухати звіт прокурорів про проведення додаткового слідчого експерименту. Наші кореспонденти продовжать тему. У суді небагатолюдно. Родичів загиблих майданівців немає. У залі лише рідні підсудних, прокурори та адвокати. Перш ніж приступити до звіту про слідчий експеримент, який стартував на вулиці Інститутській наприкінці березня, захист заявляє клопотання про відведення двох експертів і прокурора. Я не довіряю цим експертам, тому що багато разів під час судових засідань зустрічались речі, які у мене, як у захисника, викликали обґрунтовані сумніви у їх упередженості. Прокурор Псюк, він на місці прийняв рішення, вимога моя була незадоволена. Також не задовольнили прохання підсудних на участь у слідчому експериментів. Мотивують тим, що на вулиці обвинувачуваним неможливо 100% гарантувати безпеку. Втім, за цією відмовою більше відчувається страх, що беркутівці можуть просто втекти, як зробили це минулого тижня їхні харківські колеги Гончаренко, Войлоков, Костюк і Мастега. Їх, нагадаю, затримали в червні минулого року. Трьох відправили під домашній арешт, а одного в СІЗО. 6 квітня апеляційний суд Києва випустив Гончаренка з-під арешту. Одразу після цього всі четверо втекли до Росії. Виїхали вони на територію Російської Федерації 11 апреля. По состоянию на 11 апреля всі четверо, Мастега, Гончаренко, Войлоков і Костюк, не мали ніяких мер пресечення в отношении себе і не обязаны були воздерживаться від виїзду за границю. Не встигли втікачі перетнути кордон, як на Ютубі з'явилося записане ними відеозвернення із завченими фразами, де пояснюють, чим же їм не догодила Україна. Коли 7 апреля 2017 року Сергій Горбатюк, начальник департаменту спецрозслідування ГПУ, во всеуслышання заявив і почав угрожати суддям апеляційного суду за те, що вони посміли випустити харківський беркут на свободу уголовним преслідуванням, знаходитися на території на України нам просто опасно. Нагадаю, раніше Росія вже надала притулок 12 екс-бійцям українського «Беркута». Тим часом справу Зінченка, Амброськіна, Янишевського, Тамтури і Маринченка розглядають уже півтора року. Клопотання захисту про відведення експертів і прокурора суд не задовольнив, але до звіту про слідчий експеримент не перейшов. Обвинувачення попросило продовжити термін. Під час судового процесу вже ми отримали нові відеозаписи, таким чином виникла необхідність перевірити і ці докази так само. Ми просили до липня, сторона захисту взагалі поставила питання продовження до листопада. Власне, ми про цього не заперечуємо. Своє клопотання заявили суду і адвокати – дозволити участь в експерименті їх підзахисним. Судді продовжили його до 1 вересня, але рішення, чи брати участь як з беркутівцям у слідчих діях, переклали на прокурорів. Наступне засідання буде за тиждень. Обвинувачення проситиме залишити під вартою обвинувачуваних ще на 2 місяці. Поліна Спасенко, Ірина Романова, Валентин Біліч. Новини телеканал «Інтер».